Мережу з продажу заборонених речовин виявили працівники управління по боротьбі з наркозлочинністю в Тернопільській області. У ході досудового розслідування стало відомо, що житель обласного центру, співпрацюючи з львівськими колегами, налагодив мережу збуту наркотичної сировини на території двох областей. Наркотики тернополянин закуповував за гуртовими цінами у Львові і вже тут перепродував їх іншим підприємцям. До групи з ознаками організованості увійшло 8 осіб – організатор з Тернополя, двоє постачальників зі Львова та п'ятеро продавців. Асортимент товару був різноманітний. Це кокаїн, метамфетамін, макова соломка, марихуана, амфетамін, ЛСД, МДМА, ПВП пропонували своїм клієнтам і псилоцибінові гриби. Ціна за товар коливалася від 200 гривень до сотні євро за грам. Все залежало від продукту. Найдорожче вартував кокаїн. На початку лютого місяця поточного року працівниками управління боротьби з наркозлочинністю Тернопільської області спільно з працівниками управління боротьби з наркозлочинністю Львівської області, також працівниками головного управління Національної поліції в Тернопільській області за процесуальним керівництвом Тернопільської місцевої прокуратури була проведена спецоперація, в ході якої було затримано активні учасники даної злочинної групи. Правоохоронці провели 16 обшуків за місцями проживання фігурантів справи. У них вилучили автомобілі, гроші, сім-картки, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, вогнепальну та холодну зброю. В ході проведення обшуків нами було вилучено наркотичних засобів на суму 2 мільйона гривень, а також майна, яке здобуте з незаконного обігу наркотичних засобів на суму 1 мільйон гривень. Серед вилучено 5,5 кілограм марихуани, пів кілограма макової соломки та амфетаміну, 12 грам кокаїну, 40 метамфетаміну, 35 грам МДМА в порошку та 610 таблеток, 250 грам грибів, 130 штук марок ЛСД. Це що таке? Гриби. Що за гриби? Ті, що грибуть. У ході слідства організатора, двох постачальників та одного продавця затримали згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Вісьмом уже оголосили підозру згідно частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Троє з них відповідатимуть ще й за частиною 3 статті 307. П'ятьом бізнесменам обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Розмір суми коливається від 113 тисяч до 1 мільйона 135 тисяч гривень. Питання щодо решти співучасників вирішується. Триває слідство. Встановлюють оперативники шляхи надходження наркотиків до України та опрацьовують клієнтську базу підприємців.